Доброго дня, мене звати Олександр Крижанівський. Ви дивитесь ТРК Вікі. Поговоримо про оперативні новини станом на сьогоднішній день у Бердичеві та Бердичівському районі. І почнемо з транспортних питань. На жаль, є проблема із пальним для маршруток, тому у Бердичеві та у приміських маршрутах можуть бути змінені графіки, або ж деякі дні вони можуть взагалі не працювати. Це питання обговорювали на комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Бердичівської міської ради. Так, депутати та перевізники обговорили ситуацію із пальним, а також те, що необхідно створити запас для того, щоб саме критична інфраструктура продовжила працювати. І вже поінформували містян про те, що деякі дні маршрутки можуть не виїжджати або ж виїжджати із великими інтервалами на маршрут. Тож, виходячи в місто, і якщо плануєте користуватися громадським транспортом, будь ласка, враховуйте це у плануванні свого дня. На жаль, знов маємо сумні новини із фронту, гинуть найкращі сини нашої країни. Так, військова адміністрація Бердичівського району повідомила про героїчну загибель жителя села Гальчин Андрушівської міської територіальної громади Ройка Валентина Валентиновича 1984 року народження. Ми дякуємо йому за його подвиг, співчуваємо рідним, а також пропоную вшанувати його пам'ять і пам'ять всіх загиблих бійців хвилиною мовчання. На жаль, люди гинуть не лише на фронті. Не забуваємо про те, що триває пандемія коронавірусу. Зараз вона спала, але спала завдяки тому, що велика кількість людей вакцинувалася. Ми днями спілкувалися із новим головним лікарем Бердичівської міської лікарні Анатолієм Совою, і він закликає всіх бердичівлян вакцинуватися. Кількість хворих значно впала, якщо брати ці... Той час, коли була епідемія, тут називається пандемія, тоді було десь в середньому 170-180 чоловік в лікарні. Зараз не більше 20. Ну, цифра на кожен день вона міняється, але 11-12 до 20 людей. Тобто ковід не зник, ковід є. І на жаль, люди в цьому році від ковіду також вмирали. Досить багато вмерло, незалежно від війни. Ми надаємо допомогу, ми повністю забезпечені, тому що було зроблено в лікарні досить багато, це і забезпечення киснем, це і кислородна станція, це і медикаменти, це і палати, зроблено комплексно дуже багато і в значному об'ємі, досить пристойно. Одним із аргументів, які називає головний лікар Бердичівської міської лікарні, це те, що якщо ви вакциновані, то ймовірність ускладнень, від яких людина може померти, в десятки разів менше, ніж у невакцинованих людей. Ну, моя точка зору, як лікаря, вакцинуватися обов'язково. Тут нема ніяких там може бути, або це обов'язковий елемент, тому що навіть якщо хворіли вакциновані, вони проходили набагато легше, і летальних випадків, якщо зрівняти вакциновані і невакцинованих, в рази, в десятки разів менше померлих вакцинованих від померлих невакцинованих, обов'язково. Але вакцинація – це займається первинна допомога, тобто ми займаємося вже лікуванням, не профілактикою, лікуванням. Ну, як моя позиція, ще раз повторююсь, як лікаря вакцинація обов'язково. І всі питання, я не думаю, по моїй інформації вакцин досить, її вистачає. Я, наприклад, виступаю, раніше, коли ми починалася вакцинальна позиція, то коли тебе запитували, ти вакцинований, незручно, коли лікар розповідає про вакцинування і сам не вакцинований, я вакцинований. І терміни в мене не просрочені. Тобто, якщо прийде термін вакцинуватися третій-четвертий раз, це буде беззаперечно. Тож бережіть своє здоров'я, дотримуйтесь правил повітряної тривоги, не ігноруйте її, а також дотримуйтесь інших правил, встановлених на військовий час. Зокрема, не їздіть до лісу та лісосмуг. Нагадую, що заборонено, зокрема, задля вашої безпеки, тому що може бути і замінована територія, можуть бути і диверсанти, і багато чого іншого. Також нагадую, що заборонено фотографувати та поширювати фото наших військових та місць, куди потрапляють ворожі боєприпаси.
Загалом же в Бердичеві та Бердичівському районі впродовж останніх кількох днів досить часто лунала тривога. І про ситуацію в Бердичівському районі ми запитали у Дениса Заремського, радника начальника військової адміністрації Бердичівського району. Денисе, тобі слово про тривоги, а також інші важливі новини станом на сьогодні. Попри постійні обстріли території нашої України, ситуація впродовж минулих вихідних на території Бердичівського району залишалася спокійною та контрольованою. Комендантська година, згідно рішенням Ради оборони, з 11.00 до 5 години ранку. Останнім часом, на жаль, місто Бердичів стикнулося з перебоями у руху громадського транспорту. Це пов'язано з тим, що є певна проблема з логістикою та доставкою паливно-мастильних матеріалів. Сподіваємося, що найближчим часом уряд зможе врегулювати дане питання. Однак автомобілісти вже попереджають про те, що ціна на пальне буде значно підвищена. В цілому на території району все залишається спокійним. Сьогодні начальник Бердичівської районної військової адміністрації побувала у вчорашній територіальній громаді. Вона передала 38 пакунків для дітей у рамках програми «На зустріч дитини» для дітей-переселенців віком від 0 до 3 років. Та зустрілася з місцевими аграріями. Темою зустрічі, звісно, була проблема пального та реалізації виготовленої продукції. На жаль, сьогодні велика кількість зерна нашого українського знаходиться у портах. Воно не йде на експорт. Частково його знищили окупанти, частково, на жаль, наше зерно потрапляє до рук агресора. Розробляються нові логістичні зв'язки, нові логістичні ланцюжки. Це все час, який сьогодні грає не на нас, але запевняємо, що район та уряд сьогодні активно займаються вирішенням даного питання. Що ж, на цьому у мене все. Мене звати Олександр Крижанівський. Ви дивились ТРК Вік. Дякую, що залишаєтеся з нами. Разом рухаємось до перемоги.